хлопнул ждет, что никаких позитивных результатов и конструктивных не будет, как обычно. И все закончится очередной имитацией переговоров и на высшем уровне между Америкой, между США, между Америкой, между Россией, представителями Евросоюза, Германии, а также на более низшем уровне в виде Минской контактной группы. Никакого конструктива ждать не приходится. Как можете расценить оцей визит Керри до Путина? Что это означает, на вашу думку? Визита Керри, все, которые он проводит в последнее время и в Грузию, и в Украину, исключительно рассматриваю как попытку Керри закрепить себя как удачного, грамотного политика-дипломата, чтобы в случае смены администрации президента США он смог бы либо сохранить свою нынешнюю должность, либо стать вице-президентом. То есть это больше ориентировано на внутренних потребителей в США. Андрію, скажіть, будь ласка, чи не має ризику замороження конфлікту на Донбасі в тому сенсі, якщо вже немає таких поступів щодо зустрічі Мінської контактної групи? І от чого очікувати далі? Осінню вже будуть вибори в Сполучених Штатах Америки. От чого очікувати? Я вважаю, що конфлікт на Донбасі заморожений з сентября 2014 року. Но, несмотря на всі мої песимістичні, скажімо так, прогнози, я все-таки думаю, что идет диалог посредством тайной дипломатии и между США, и между Россией, и в том числе Европейским Союзом, пути альтернативного решения конфликта на Донбассе не через Минский процесс. Угу. И вот этот диалог, я думаю, идет. Ще одне питання. Сьогодні, зокрема, знову ж таки з'явилась новина відносно можливої лібералізації візового режиму. Доповідач Європарламенту з питань лібералізації Марія Габріель каже, що планувала представити свою доповідь до літа, але, на жаль, у зв'язку з результатами референдуму у Великій Британії деякі засідання комітету були скасовані і порядок денний відкладений. Ну, от доповідь представлена буде 5 вересня. Чи не бачите ви в цьому пересторог, чи все буде позитивно для України в цьому контексті? В кінцевому счеті я вірю в те, що буде предоставлений візовий режим, оскільки багато факторів показують. Я не хочу об этом говорити именно на этот результат. Но, как мы с вами предполагали, я неоднократно говорил, лето не реальный срок предоставления безвизового режима, а фактор референдума Великобритании используется чиновниками Европейского Союза, чтобы хотя бы не намного, но оттянуть предоставление режима. Все как и прогнозировалось, все так и происходит. Поэтому нам нужно ждать безвизового режима, скорее всего, уже в следующем году. Так, ну и вот останнє питання. Прем'єр-міністром Великої Британії Тереза Мей має стати, ну фактично вже можна сказати, що її стала. Як ви оцінюєте оце, цю постать взагалі? Які стосунки вона вибудує з Україною? Чи зміниться політика Британії от, в стосунках з Україною? Політика Британії не зміниться в відношенні України ні в лучшу, ні в худшу сторону. Все залишиться, як і є. Це звична консервативна позиція британців. Що стосується самої фігури, я думаю, що фігура прем'єр-міністра Тереза Мей – це компромісний чоловік на сьогоднішній день в рамках консервативної партії. І я все-таки думаю, що вряд ли на длительний період задержиться на цій должності, оскільки вряд ли хтось предусматривав результати референдуму. Следовательно, фігури равної Кемерону поки що на сьогоднішній день нету в консервативної партії. Не исключено, що цим воспользуються їх суперники по ліберійській, по другій партії. А для вас питання Британії з Євросоюзу вже 100% остаточне, чи можливі якісь ще нюанси цього процесу? Ближайші 2-3 місяці точно внесуть ясність в цю ситуацію. Тобто, я все-таки маленький шанс допускаю, що Британія може залишитися в Євросоюзі. Але всі процеси, які відбуваються в ЄС і в Британії, якраз вказують на обратне, що країна готується до виходу і готується соглашення компромісне для всіх сторон, у виході Великобританії з ЄС. Дякую, зрозуміло. Спасибі вам за відповідь. Спасибо. Андрій Бозаров, аналітик в міжнародній політиці, прокоментував, зокрема, і ситуацію щодо Брексіту і нового прем'єр-міністра британського. Ну, а ми поговоримо щодо мінського процесу. Пані Олено, ви що очікуєте?